Лауреат численних українських та міжнародних премій, народний артист України та улюбленець публіки Степан Гіга виступив на сцені Палацу культури і мистецтв у Мукачеві. Кожен долучається до того, щоб скоріше закінчилася ця страшна, погана війна. І от наша бригада, наш творчий колектив долучається до збору, адресного збору на допомогу 128-ї Закарпатської штурмової бригади. Яскравий музичний вечір під акорди улюблених пісень, потужні емоції та чудовий настрій отримали гості концерту. Адже на сцені лунали усім відомі хіти. Артист з бендом презентували своїм шанувальникам нову музичну програму під назвою «Золоті шлягери України». У залі зібралися закарпатці від малого до старого, адже в репертуарному асортименті співака є музика для кожного. Дуже чудово, що зараз проводять концерти, особливо під час війни, тому що зараз бабусі, дідусі сидять вдома, хвилюються за своїх синів, які зараз воюють, і добре, що підтримують старших людей, веселять їх трошечки і збирають кошти на ЗСУ, також підтримуючи нашу армію. Я працюю в Палаці культури і була приємно здивована від того, як швидко розійшлися квитки. За декілька тижнів до початку концерту вони були вже розкуплені. І не тільки старшими, це було молоддю розкуплено. Зараз Гіга популярний в просторах України, також на площадці Тіктока, там, де дуже багато молоді. Не дивлячись на вік артиста, досі актуально, дуже багато молоді сьогодні прийшло, навірно, не зря жива група грає. Так, актуально, збирають гроші на ЗСУ. Це теж дуже класно. Мукачівці кажуть, попри події в країні, мистецтво повинне жити. Тим більше благодійні концерти несуть подвійну користь. Артисти підтримують не тільки патріотичний дух народу, а й наших військових.